локдауну кінець. Відсьогодні уся країна повертається до адаптивного карантину. По всій території держави діятимуть обмеження помаранчевої зони. Можна проводити концерти, спортивні, релігійні та інші заходи, щоправда, з певними обмеженнями. А у громадських місцях, як і раніше, треба носити маски та мати при собі документи, що посвідчують особу. А як городяни пережили локдаун? Нормально, тому що весь транспорт працював, тому для мене не було ніяких перешкод. Те, що були там 3 тижні закриті кінотеатри, ну, добре. Ті друзі, для яких важливо щодня ходити у кафе, ресторан, відвідувати той самий кінотеатр або спортклуб, для них так було важко. Однак я не з таких, і мої близькі подруги теж не з таких, тому нам було нормально. Дякую, якось так все спокійно пройшло. Що найскладніше у цей час було для вас? У цей час найскладніше, мабуть, було те, що якась... На російській мові неопределенность, скажімо так. А так, слава Богу. Як пережили локдаун? Не поняв. Локдаун як пережили? Нормально. Позитивне, негативне щось було за ці 2 тижні? Що можете пригадати, таке добре чи не дуже? Що я можу пригадати? Болею. Життя плохая. От для мене що. Пенсія маленька. Це больне місце. А так, можна жити, так пенсія не дає жити. Працюю, займаюся спортом. Ага. Що складніше було у цей час? Складніше те, що все зачинено, мабуть, скука. Як ви локдаун пережили? Ми нормально. Я думаю, що, в принципі, ну, не потрібно було цього робити. Вот, тому що люди повинні спілкуватися, виходити, імунітет свій немножко стимулювати. Этого ничего не было. Я считаю, что люди сидят дома в стрессе и боятся, и вот эти вот глашатаи, которые по телевизору пугают население, это очень неправильно. Найскладніше, що пойти некуда, погулять негде. А робота була, гроші взагалі да, були? У мене робота була. Частково були на роботі, а частково деякі дні, по суті. Що найскладніше у цей час для вас було? Самотність. Да. На роботі краще. Дома хтось навчається, можливо, онуки? Онук навчається. Ну як ви? На удаленці навчався. Ну, вроді його виходить. Ну нічого, нормально. А що було, можливо, найскладніше в цей час? Мабуть, вдома сидіти.